цей візит і розмови, які відбуваються з нашими партнерами, це розмови максимально відверті, максимально жорсткі, не за тональністю, а за предметом і суттю. І це розмови, які передають базову думку, яка, я думаю, об'єднує всю нашу державу. Це те, що Україна виконала всі необхідні свої зобов'язання для того, щоб отримати безвізовий режим від Європейського Союзу. І сьогодні м'яч на стороні Європейського Союзу і відповідь за Європейським Союзом. Питання безвізу для України, так само, як і для Грузії, це питання політично вирішене. Навколо нього є консенсус. Політичний консенсус серед наших партнерів, серед політичних сил, серед держав-учасниць Європейського Союзу. Водночас наше питання стало заручником внутрішньоінституційних проблем, колізій, які сьогодні виникли в так званому тріалозі між комісією, Радою ЄС і Європейським парламентом. І сьогодні необхідна чітка політична воля керівництва Європейського Союзу для того, щоб цю ситуацію обладнати. І є для цього шлях, і є розуміння, як це зробити. І про це так само сьогодні йшлося. Йшлося під час зустрічей Арсенія Яценюка із Дональдом Туском, із комісарами Європейської комісії. І завтра про це буде йтися під час зустрічі з президентом Європейського парламенту. Є ключ для цього. Водночас, що про що ми сьогодні говорили в Брюсселі? Невирішуваність цього питання дає Україні поганий сигнал. Більше того, це дає привід для спекуляцій. Спекуляції, які можуть бути дуже легко використані Кремлем в тій масштабній, масивній пропаганді, яка сьогодні ведеться проти України і проти Європейського Союзу, розколюючи Європейський Союз. Саме тому наша сьогоднішня розмова, при всій жорсткості аргументів і моральній правоті, з якою ми говорили, це є розмова партнерів. Насправді, жодної трагедії немає. Я думаю, що ми йдемо в дуже правильному напрямку. Дякую, Данило. Думаю, що ми отримаємо результат.